Привіт! В цьому відео хочу підняти таку тему, як жанр фантастики в танцювальному мистецтві. Чи є він взагалі? І якщо він є, то що це взагалі таке? В цьому відео я висловлюю особисту власну думку, яка не претендує на істинність. Цим відео я хочу поділитися тими думками, які зібралися за не один рік. Хочу допомогти танцівникам зрозуміти, які для них є можливості розкривати свій потенціал, і що проявити себе можна не лише там на телебаченні, на сцені чи ще десь, а ще таким способом, як жанрово. А простим людям, можливо, буде цікаво зрозуміти, що криється всередині нашого танцю. На відео ви бачите подобу ритуального танцю, тобто процеси зображення божеств, міфічних істот, тварин тощо за допомогою руху. Це могли бути їхні предки, напівлюди, напівтварини чи просто тварини. Виконавець виявляв свої творчі навички та уважність у спостереженні тваринної манери, щоб показати своїм людським тілом нелюдські форми. Можна припустити, що первісні люди збирали основу танцювальних рухів завдяки імпровізації, заснованої також на імітації рухів тварин. Потім, використовуючи цей набір, створювали хореографію ритуального танцю сольно та колективно. Що достовірніше танцюрист зображував істот, то більше очевидці вірили в магію того, що відбувається. Самі виконавці також відчували свого роду містичний досвід і починали вірити у реальне єднання з богами, тотемними тваринами тощо. Далі бачимо уривок із серіалу «Книга Боба Фетта» зі всесвіту Star Wars. Там наприкінці другого епізоду плем'я Тоскенів виконують хореографію з застосуванням бойової зброї. Це нагадує ката, тобто систематизовану послідовність групи прийомів у бойових мистецтвах. Та поза межами історії це звичайна хореографія. У серіалі воїни цим танцем завершували обряд, чи то прийняття головного героя у плем'я, чи то завершення створення традиційної їхньої зброї. Можливо, хтось знайомий з індуськими богами Шива та іншими божествами, у яких багато рук. Ось подивіться на відео, люди використовують вміло свою кількість і стали саме так, щоб глядач побачив, що ніби у однієї людини дуже велика кількість рук. Я вважаю це фантастичним. Ще одне моє спостереження, воно дуже важливе, особисто мені воно допомагає в танці. Це те, що у фантастиці, у жанровій фантастиці візуальній, рух часто використовується як джерело магії. Тут ми вже не говоримо про якусь наукову фантастику, а саме про щось магічне, фантастичне, фентезійне. Згадайте фільм «Гаррі Поттер». Я думаю, його багато хто бачив, можливо, просто читав. Але навіть в книжці це описується як рух паличкою. Тобто це фізичний рух рукою. Так, якісь чарівники вже там на високому рівні навіть могли просто силою подумки робити якісь фантастичні речі. Але на базовому рівні треба якось щось діяти, виконувати руками. В «Гаррі Поттері» це лише рука і паличка. Щоб сотворити магію, треба було порухати в правильній послідовності, правильний об'єм, зробити правильні рухи, інакше це приводило до якихось неправильної магії, в когось щось вибухало, в когось щось перетворювалося не те, що повинно було перетворюватися і тому подібне. Можливо, хтось бачив фільм «Доктор Стрендж». Там також був запрошений спеціальний хореограф, Папер, до речі, тобто танцівник мого напряму. І він розбирається в такому напрямі, як татінг. Тобто він вміє руками побудувати досить цікаві лінії, що було корисно саме творцям фільму «Доктор Стрендж». Тому що, якщо ви пам'ятаєте, він створював портали перед собою. І там є досить примітивні рухи, а є досить складні якісь рухи, які треба було зробити акторам. Тому також там не створювалась магія силою думки. Щоб сотворити портал, треба було зробити якісь правильні рухи, і тоді портал створювався. Магія, фантастика, фантастика за допомогою руху. Один із моїх улюблених мультсеріалів дитинства – це «Аватар. Легенда про Аанга». Та сама історія, що зі Стренджем, але рухи вже створювали переважно майстри єдиноборств. Там також, щоб
зробити магію, треба було зробити правильні рухи з правильною швидкістю і тому подібне. Довго цьому навчалися, щоб тіло і його рух стало джерелом цієї магії. Ще один мультиплікаційний серіал «Антологія. Любов, смерть і роботи». Дуже раджу. В одній із серій з останніх сезонів була серія про танцівницю, скоріше за все, це Америка Південна, про конкістадорів, які прийшли на чужу землю і хотіли її захопити, але їм на противагу стала якась, можливо, жриця, можливо, дух, можливо, просто людина. Але вона танцювала, і видно, що її танець, здається, спів, звуки впливали на людей. І ми бачимо це через танець. Тобто вплив людини на людей був через танець. Тобто вона своїми рухами створювала магію, яка впливала на них. Там не показано магія візуально, але вона дуже красиво танцює, і видно, що за допомогою монтажа ми бачимо, що саме ці рухи впливають на цих конкістадорів. І ці конкістадори, іспанці, скоріше за все, вони показували вже своїм іншим танцем, що вони під впливом у цієї жриці, духа чи просто дівчини. Тому що дівчина танцює в більш такому сучасному стилі, а конкістадори танцюють в більш такому класичному. На конференції TED режисер представляє свій серіал «Ліга екстраординарних танцівників», де розповідає, як надихався Майклом Джексоном, Фредом Мастером і іншими зірками. Це для нього були на той час супергерої. І дійсно, сам серіал нагадує поєднання серіалів Марвел зі світом того ж Гаррі Поттера. Тут танець є чимось фантастичним у прямому сенсі і наділяє людей світлою або темною силою. Раджу подивитися. Маріонетки або папет, також англійською. От цей образ надихнув деяких танцівників, особливо мого напряму стилю папінг, на створення ось такого стилю танцювального. Ось подивіться на відео Роберт Шилдс. Відомий в Америці мім, де на телебаченні мав своє шоу. Тут він зображує саме цю ляльку, маріонетку. Його рухами також надихалося багато танцівників мого напряму і використовували в своїй техніці. Ось перед вами містер Вігглс з партнером також використовують цей образ, але вже з маніпуляціями, вже в вигляді шоу-кейсу на сцені. Тут ми вже бачимо більшу кількість танцівників, причетних до образу маріонетки. Двоє з них маніпулюють, а один саме в образі ляльки. Цей підстиль є досить популярним у танцівників мого напряму. Багато хто з танцівників використовують цю техніку. Складність таких танцювальних технік у донесенні до глядача свого образу – це не завжди є пріоритетом у танцівників, але завжди є плюсом. Бо у цьому випадку немає ні партнера, який маніпулює, ні мотузок, які підказують образ. Танцівнику складно пояснити глядачам, що саме він використовує. А ось подивіться, як один з тік-ток-блогерів кумедно зображує маріонетку. Та його більшість трюків працюють лише на екрані. Фільм «Чарівник країни Оз» знімався в ті часи, коли кожен другий актор вмів танцювати. І головні герої не виключення. Актор героя Опудало – танцівник, і це видно по його рухам. Його задача була показати фантастичну істоту, якої ніколи не було на цій землі, через що його манера ходьби буде дивною і незграбною. Але в цьому і суть, мабуть, цього образу, тому що ця істота ніколи не рухалася, весь час висіла, і тут їй треба кудись піти, щось завоювати. І тому, звісно, тут продуманий образ, це виправдано, що істота дуже дивно рухається, вона ледве тримається, їй складно працювати з її моторикою. Я танцівник стилю папінг, тому багато прикладів буде з папінгу. Ось танцівник Скіт Ребіт, якого, на жаль, зараз немає в живих.
Його цей фільм надихнув, і він використав цей образ в стилі папінг, створивши базовий набір технік стилю папінг. Подивіться, як він рухається. По суті, він надихнувся цим фільмом, цим актором, щоб створити щось своє. Не знаю, як зараз, але в моєму дитинстві були популярні саме такі іграшкові солдатики, коли фігурка майже неповоротка, за виключенням основних суглобів, що і стало натхненням для ще одного підстилю напряму папінг – тоймен. Танцівникам доводиться уявляти цей образ солдатика і творчо обмежувати свої рухи в діапазоні. Я зрадів, коли побачив танцівників, імітуючих персонажів зі старих ігор, бо це відносно нова історія. Тобто круто, що танцівники знаходять все нові образи для натхнення, як персонажів з гри GTA, футболу чи подібних ігор. Подивіться, ці танцівники імітують рухи NPC, тобто неігрових персонажів. Я сподіваюся, багато хто з вас бачив музичний кліп Майкла Джексона «Трилер». Ось, можна сказати, жанр танцювальних жахів. Правильною ідеєю зобразити живих мерців було позвати для цього саме паперів. Рухатися як зомбі вони вміють. Ось переможець найбільшого фестивалю з вуличних танців, наш українець Мій Хуан, який переміг на той момент в номінації «Експерименту», де в своєму соло використовує особливості власного тіла, наприклад, як вміння повертати голову на 180 градусів. Як бачите, і сам образ у нього такий викликає трішки жахіття. Я думаю, він робив на це ставку. Також подивіться на іноземне шоу талантів. Тут схожа історія. Надмірна гнучкість в синхронності з правильною музикою дає страшний ефект. А ось приклади, як танцівники вигадують нових істот для фільмів жахів. Початкова ідея цього відео така. Я задумався, чому раніше так багато людей танцювало в стилі робот, принаймні я це бачив в кінематографі, а зараз цього не видно. Проаналізувавши, я зрозумів, що в кінематографі було більше роботів, і вони були більш схожі на роботів. Ось ви бачите уривок з фільму «Коротке замикання», фільм 80-х. Дійсно міг надихнути танцівників імітувати рухи саме таким чином. А от робот Чапі, який візуально нагадує сучасну версію минулого фільму, зовсім не надихає танцівників, бо створений зовсім іншою технологією. Можна сказати, що всередині нього була звичайна людина. Робокоп. Для цього фільму актор головної ролі тренувався з хореографом, щоб його рухи нагадували механізм. А його костюм був настільки незручним, що вже надавав йому неповороткість самого робота. Знову ви бачите Роберта Шилдса. Ця його манера робота насправді є його візитівкою. Його манеру перейняли багато танцівників стилю папінг та робот. Цей фільм, думаю, бачило небагато людей. «Капітан Ево». Традиційно в американському кінематографі використовувалися джазові техніки танцю, але вони не завжди органічно вписуються в сюжет. Тут також є джаз, але радує, що не лише він. Майкл тісно співпрацював з паперами, деякі з них ми вже бачили в «Трилері», а у деяких навіть навчався танцювати. Тож використання у цьому короткометражному космооперному фільмі стилю папінг вважаю доцільним. Ось ми бачимо ляльку з фільму. Акторка вдає механічну ляльку з музичної скриньки. Перед вами танцівник під ніком Марвел, який надихнувся образом залізної людини і відтворює його політ в своїх соло. Mark, stop it. Наука і технологія розвиваються, тож не дивиною є танці справжніх роботів. Чи дійсно це можна назвати танцем, це вже окрема розмова. Ось знову конференція TED, тут ми бачимо вже танець з роботом. Тут схожа історія, але вже з відомою співачкою Бейонсі. Чому це все фантастика? Тому що це лише вигляд, що техніка танцює. Насправді це те саме, що зняти на відео рух ескалатора і казати, що він танцює. Повноцінним танцем це можна було б назвати, якби ці механізми вміли імпровізувати, але це питання залишимо на потім.
Я думаю, багато хто з вас бачив, можливо, просто про це не знав. Ви дивилися мультфільми зі стоп-моушен технікою. Що таке стоп-моушен техніка? Це коли звичайні об'ємні ляльки, яких можна помацати, ставлять, фіксують, потім міняють їхнє положення і все це фотографується. Дуже кропітка робота. Так от, образи з таких фільмів, мультфільмів були натхненням для танцівників. Циклоп з фільму «Синдбад» зацікавив багато танцівників в стилю папінг. Істоти, яких оживляли анімаційну техніку, стоп-моушен надихнули людей танцювати, як вони. Причина така – ляльки в кадрі рухались не як люди. Переважно через частоту анімації та вигадану манеру руху самих аніматорів. Бо це ж міфічні істоти з фантастичною будовою тіла, тож і рухатись вони мають незвично для людей. Та це не проблема для настирних танцівників. Ось Бопін Андре зображує циклопа і навчає цьому інших людей. Таким чином не одразу, але з'являється багато концепцій, образів і техніки, які можна згрупувати в один єдиний стиль – анімейшн. Тобто ті танцювальні техніки, які можливо лише на екрані побачити, а в реальному житті, скоріше за все, ні. Та не лише образи є базою цього напряму, а й такі техніки, як slow motion або speed control. Ось перед вами той самий фестиваль Juste Debout, де танцівник знаходиться ніби у сповільненій зйомці, але не тільки у сповільненій. Ця техніка називається speed control. Він танцює як і в сповільненій зйомці, так і у прискореній зйомці. Ось також сповільнена зйомка в виконанні Бугі Франтіка, але вже в комбінації з технікою стробінг. Це коли рух ніби спотворений постійним миготіння стробоскопного світла. Як ось у OG Флатопа, де стробінг є його візитною карточкою. Ось вже Бопін Андре не лише показує сповільнений рух, а й рухається, ніби хтось натиснув кнопку швидкої перемотки. I want to move quick for a reason, and then I'm going to speed up even quicker than fast. Just so everybody here can take it. He did this. Можливо, хтось скаже, що це розмухування мухи в слона, але я бачу ідею ширше. TikTok та інші додатки я бачу не лише як аплікацію з мемами, а інструмент з відеофільтрами, які вмілі танцівники використовують на свою користь. Ось ефект, який я назву просто без ніг. Такі рухи нереально повторити не на екрані, якщо, звісно, твої ноги не прикриває диван чи інша річ, як в серіалі «Офіс», наприклад. Накладання візуального фільтру створює те, що людина не зможе повторити без тіктоку. По суті, якийсь фантом допомагає рухам танцівника створити симетричну картинку. Тікток-клонування. Як бачите, клонування можливе. Хочеш зробити хореографію, але для всіх, крім тебе, хореографія складна. Зроби так, як ці хлопці. Це той самий тип, що створював рухи для Доктора Стренджа. Як бачите, творці фільму знайшли того, кого треба. В цій рекламі він робить щось схоже. Є танець переважно рук, а на цю хореографію наклали візуальні ефекти, які доповнюють ці рухи. Також новою відносно фантастичною течією я вважаю поєднання танцю і нейромережі. Наша українка Ірина постійно в своїх проєктах використовує нові технології, особливо нейромережу. Ось приклад танцівників, на яких наклали фільтр дерева. Один з моїх улюблених, коли дійсно отримується синергійний ефект штучного інтелекту і танцю. Ось подивіться, як танцівник Silk Boogie грається зі створенням різних чудернацьких створінь. А ось подивіться інша нейронка. Вже іншого танцівника зі схожими створіннями пропустили через нейромережу, що лише підсилило спільний ефект. Вам може здатися, що танець програє літературі, такі в амплітуді, в об'ємі, але я думаю, не варто їх порівнювати в цьому. Я б навіть сказав, що танець є одним з найскладніших видів мистецтв.
принаймні навіть через те, що ми користуємося власним тілом, і на заміну йому поки що ідеально нічого не підійде. В це відео не війшло всі твори з фантастичними танцями, які я знаю, що відео вийшло не надто великим. Якщо ви також знаєте такі твори, напишіть в коментарі або мені особисто, і, можливо, це потрапить в наступну частину цієї теми. Всім дякую.